Кидай би тут Ваську тато Лена зловив. Мокрі руки? Бахменчик викинув, бо крокодил був. Цей тяжко дали. Покажи, яку ти вудку маєш. Йо, і тихо туди над воду пускай. Отко. Дай червака вче. Ще ні? А тут хліба. Отако. Кліє. Що ти вже жуєш? Дома такий хліб не добрий? А виж? Дома з полемії, а це на столі. Не приємніш? Ні. І що робиш? Кидай ще раз.